при всіх тих рестрикціях, які діють з боку Європейського Союзу, в 23-му році Росії вистачить грошей на продовження агресії проти України. Нафтогазовий комплекс Росії – це дуже велика машина, яка не загальмує одразу. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euro-Atlantic Course. And I'm your host Мирослава Яремків. Sanctions in general are more like marathon than a sprint. And unfortunately, even the International Monetary Fund admits that the oil price cap is unlikely to affect Russian oil export volumes and that it expects the Russian economy to grow 0.3% this year after shrinking 2.2% in 2022. In today's episode, we're going to talk about the anticipated effects of EU embargo on Russian oil and oil products, and can Russia outmaneuver sanctions and Western efforts to impact energy earnings. If you want to learn more about the subject, please continue watching this video and subscribe to our channel so that you don't miss our videos in the future. One of the options that Russia is actively using right now to bypass sanctions is transporting oil through shadow fleet or dark fleet. Those are aging ships that maintain a low profile by sailing without insurance, turning off transmitters, falsifying documents, or simply painting over a name. They once helped Iran and Venezuela to sidestep US sanctions, and now they're helping Russia. Though experts are saying that the supply chain required to continue transporting Russia's oil must operate at a far bigger scale that shadow fleet cannot provide. Mykhailo Gonchar, energy expert and president of the Center for Global Studies Strategy 21, will compare oil revenues received by Russia in the last couple of years and elaborate how oil embargo is affecting Russian market now. Санкції, насправді, уповільнюють дискомфортні для режиму Путіна, але не зупиняють агресію Путіна проти України, війну в Європі розв'язану проти України, але також і проти Європи. Причина. Питання полягає в тім, що російська економіка протягом 8 попередніх років, починаючи з 2014 року, початку російського вторгнення до України з окупацією Криму, вторгнення на Донбас, отримала своєрідну прививку. І тому зараз, коли 24 лютого минулого року розпочалось повномасштабне збройне вторгнення Росії в Україну, в Кремлі чудово розуміли, що їм не минути жорстких санкційних режимів. І вони були готові до цього. Звичайно, не повністю. Вони поклались на те, що Європа буде діяти неквапливо, дотримуючись комфортного для себе режиму, щоб не спровокувати якісь цінові турбулентності на ринку нафти, нафтопродуктів. І в цьому плані їхні прогнози, вони були цілком адекватними. Більше того, минулого року Росія вдалась до цінової ескалації. Якщо ми говоримо про ринок нафти і нафтопродуктів, то передусім за допомогою формату ОПЕК+. І це збільшило її фінансові надходження. І створило своєрідний додатковий ресурс, фінансовий ресурс, з тим, щоб у 2023 році продовжувати воєнну кампанію проти України, зберігаючи високий обсяг воєнних витрат, з тим, щоб досягнути поставлених цілей. В цьому контексті варто звернутися до деяких цифр, які ілюструють недостатність санкцій Європейського Союзу проти Росії з тим, щоб зупинити російську агресію. За минулий 2022 рік загалом енергетичний експорт приніс Росії порядка 345 мільярдів доларів. Багато це чи мало?
Якщо ми порівняємо за останні 10 років, що отримувала Росія від експорту вуглеводнів, то, в принципі, це близько до рекорду 2012 року, коли Росія отримувала 366 мільярдів доларів річної виручки. Поглянемо тепер, скільки Росія отримувала на мінімумі нафтових цін. А це був рік 2016 і 2020. Тоді Росія отримувала за рік приблизно вдвічі менше. В 2016 році це було майже 160 мільярдів доларів, у 2020-му 167 мільярдів доларів. Цих грошей цілком вистачало для продовження російської агресії проти України, для втручання в внутрішні справи країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів, для ведення війни в Сирії, втручання в Центральній Африці, в Латинській Америці і так далі. Тому, коли навіть у 2023 році внаслідок дії введених обмежень на ринку нафти і нафтопродуктів Росія отримає вдвічі менше, ніж у 2022 році, тобто вдвічі менше від 345 мільярдів доларів, це буде десь порядка 170 мільярдів доларів, цього їй вистачить на продовження ведення війни проти України. Останнім часом з'явилась цифра, скільки Росія витратила за рік на війну проти України. 115 мільярдів доларів. Тобто податкових відрахувань, від обсягів експорту нафти і нафтопродуктів, а також газу, вугілля, при всіх тих рестрикціях, які діють з боку Європейського Союзу, у 2023 році Росії вистачить грошей на продовження агресії проти України. Так, буде бюджетний дефіцит, він вже є, 4 кварталу минулого року, буде урізання соціальних витрат, але це не зупинить путінський режим. Більше того, він почне, образно кажучи, розкулачувати олігархів. І Путін показав це яскраво в своїй нещодавній промові до росіян. Тому Європейський Союз потребує більш жорсткої позиції щодо Росії, пожорчення санкційного режиму, ліквідацію ось тих дірок, які дають можливість обходити санкції. А саме головне, потрібно прибрати троянського коня Росії в Європейському Союзі. Режим Орбана має отримати обмеження з тим, щоб він не впливав на стратегічне рішення Європейського Союзу по припиненню війни проти України, яка, по суті, є війною в Європі і яка так само спрямована проти Європейського Союзу з тим, щоб змусити Європу грати за правилами, які прописують в Кремлі. After the full EU embargo on Russian oil products went into effect on February 5th, Russia diverted its oil and diesel exports to Asia and Africa, with India and China to become the largest buyers of Russian oil. And although the price of Russian crude oil is attractive, India has faced a challenge trying to finance purchases because sanctions on Russian banks are affecting payment transactions. Сергій Куюн, director of A95 Consulting Group, will explain how new oil export markets are actually unprofitable for Russia and what is the main goal that the West sets for itself when it imposes sanctions on Russian energy exports. Я не поділяю того скепсису, який є відносно введення ембарго на імпорт нафти та нафтопродуктів. Бачимо в ефірі, особливо там в українському, та і в принципі і світові інформагентства деякі постійно кажуть про те, що начебто не працює це, але ми бачимо, що це абсолютно не так. І дійсно є результат, він очевидний. Сьогодні ми бачимо, що ціни на російську нафту і на нафтопродукти
торгуються, і ну, вони нижче за ринкові на 20-25%. Це вже не кажучи про те, що сама ціна нафти, нафтопродуктів порівняно з минулим роком впала досить суттєво. Достатньо нагадати, що внаслідок війни 8 березня 2022 року ціни на нафту встановили рекорд за останні 14 років і досягли $140 за барель. Сьогодні ціна нафти – це $80-85 за барель. Відповідно, ціна на російську нафту не перевищує сьогодні $60. А за даними російського уряду, в січні, наприклад, вона становила $50 за барель. І це треба зауважити, що $50 за барель – це ціна в порту, відповідно до більшості, враховуючи відстані, які є в Росії, щоб довести цю нафту до морського узбережжя, ще треба витратити $15-20 на барель. Відповідно, на свердловині ця ціна буде $30-40, а це становить фактично собівартість видобутку на більшості російських родовищ. Відповідно, вони просто позбавлені прибутку з цих продажів. І це дуже серйозна ситуація для них. Звичайно, що нафтогазовий комплекс Росії – це дуже велика машина, яка не загальмує одразу. Є дуже велика інерція. Крім того, ну, ми всі розуміємо, що минулого року та галузь заробила величезні гроші на ажіотажі, який був у світі. Ми сьогодні бачимо публікації звітів нафтогазових компаній світу, і всі демонструють просто рекордні прибутки за останні, мабуть, а деякі навіть свої історії. Все це наслідок саме війни в Україні, тої турбулентності, волатильності, яка була минулого року. Зараз ми бачимо, ринки заспокоїлись, і ембарго справило дуже серйозний ефект. Часом він був досить несподіваний. Я нагадаю, що перший етап санкцій, він був введений, це заборона імпорту нафти в Європу російської. Це сталося 5 грудня. І напередодні цього інформагенції світові, я думаю, що з подачі там і російських якихось агентів впливу, робили про те, що зараз все зупиниться, буде знову дорожнеча, всі замерзнемо, дефіцит, зростання цін і так далі. Насправді, в грудні ми бачили падіння цін на нафту і повністю відсутність будь-якого ажіотажу. І вже ми бачимо, як Росія і як ринок реагує на цей ембарго. Дійсно, у росіян дуже великі проблеми зі збутом. Вони позбулися свого найбільш ліквідного ринку, найбільш самого близького, який він був географічно. І кожен знає, в будь-якій сфері бізнесу, чим ближче твій споживач, тим вигідніше для тебе продаж твоєї продукції. Тобто за рахунок логістичних мінімальних витрат. Росія позбулася цього ринку, відповідно, вона зараз шукає, куди далі продавати цей продукт. Всі ці точки, вони лежать дуже далеко. Це якась там Південна Америка, Африка, Азія. Так, частину продукції вони переорієнтували на Китай, Індію, те, що дозволяє інфраструктура транспорту. Але переорієнтувати весь свій експорт вони не можуть, тому що немає ані потужностей для цього транспортних, ані, в принципі, попиту такого немає на цю продукцію. Відповідно, половина експорту російського, вона все ж таки східна, вона західна, да? Тобто вона йшла через порти Чорного моря та Балтійські порти. Зараз вони шукають, що робити, і ми бачимо, що ціна, купа танкерів стоїть сьогодні просто залитих з дизельним пальним на рейді, і вже 2 місяці просто не можуть знайти собі покупця. Відвантажили для того, щоб розблокувати порти, щоб не було затоварки, але продати вони їх не можуть. Це призводить до того, що вони починають торгувати. Сьогодні, наприклад, ринкова ціна дизельного палива $800 за тонну. На Балтиці сьогодні вони пропонують свій дизель по 600, тобто з дисконтом 25%. І покупців немає.
Відповідно, вихід для них – це вести кудись на інший край земної кулі і там намагатися продавати. Але знову ж таки, це знову витрати на логістику. В цілому хочу сказати про те, що багато хто неправильно розуміє цілі, які ставить перед собою Захід, коли вводить ці санкції на енергетичний експорт. Вони не ставлять перед собою задачу придушення цього експорту, тому що це призведе до дефіциту, зростання цін, невдоволення населення, і, в принципі, це може вдарити і по нам яким чином? Тим чином, що це невдоволення, воно призведе до зміни політичних еліт Заходу, і, відповідно, тих еліт, яких сьогодні ми маємо гарну підтримку, і яка і має тенденцію до зростання. І ми можемо просто отримати недружні уряди, які будуть знову-таки топити за дружбу з Росією, за зняття або послаблення санкцій і таке інше. Тому вони не хочуть, щоб цей експорт припинявся. У них філософія інша. Хай він буде, хай він наповнює ринок, але щоб на ньому росіяни не заробляли. І от саме ця мета, ми бачимо, що вона, в принципі, абсолютно, що її можна досягти. Я вже кажу, що нафта та нафтопродукти з дисконтами дуже великими, неринковими, існують щодо відношення до російських нафтопродуктів. Це все б'є по їх фінансах. Єдине, що нам треба всім розуміти, що це швидко не відбувається. Тобто є запас міцності, який сформували вони минулого року, є інерція певна в цих процесах, тобто ніхто там швидко не зупиниться. Тобто треба час, в тому числі для того, щоб зрозуміти, де є шпарини для обходу цих санкцій, і ще їх посилювати. І я вважаю, що це абсолютно реально для того, щоб дійсно зробити таку річ, коли експорт цей буде. Але треба розуміти, що росіянам він навіть буде вигідний, з якоїсь точки зору, навіть якщо він буде безприбутковим. Тому що вони будуть отримувати гроші там на зарплатню своїм робітникам, умовно кажучи, на транспорт і таке інше. Але не буде грошей для того, щоб фінансувати свій військовий комплекс. Ось це дуже складний механізм, це такі дуже тонкі налаштування, але ми бачимо, що перші кроки зроблені і вони працюють. You've been watching the special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic course dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find information on how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please like and share this video. Slava Ukraini!